А тепер попробуйте. От кулак – це наша влада. А от в нас в руках Україна, яка вибухає і розривається. Я буду голосувати проти змін Конституції. Коли війна, Конституцію не чіпать. Конституція сама себе захищає. Якщо чіпать Конституцію, то толковим блоком, якщо у нас готовий суд, судова реформа, за яку ми більше не будемо сперечатися. Але якщо ми зараз поставимо блок і народ скаже, велика зарплата суддів, а ми скажемо, це шлях до Європи, бо нам потрібні візи і нам потрібна рішучість, то ви розумієте, Україну розірве. Ви не такий сильний кулак. Зрозумійте, ми тут Титанік і вже з диркою в борту. Ми не втримаємо Україну, ми гранату не втримаємо.